Добрий вечір. Це тема дня. Платіжки за опалення за грудень 2019 року викликали у миколаївців обурення своїми великими сумами. Тож, з чого складається плата за опалення, розповість наш сьогоднішній гість. В студії генеральний директор ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ» Юрій Кішко. Юрій Анатолійович, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір, рада вас бачити. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 33. Понеділок, 13 січня, під час апаратної наради в мерії, миколаївський міський голова Олександр Сенкевич висловив занепокоєння з приводу великих сум у рахунках за опалення. Будь ласка, пряма мова. Я бачу дуже багато, і до мене звертаються особисто, людей, які збентежені платіжками, що прийшли їм за грудень. Дівчина до мене звернулася, 34 квадратних метри, там в неї більше ніж 1200 гривень прийшло за опалення від ТЕЦ. Я розумію, що ми ніяк на вас не впливаємо, ані на вашу цінову політику, ані на вашу господарську діяльність, але ну, якби, мені здається, що така сума завелика для таких маленьких квартир. Люди не розуміють, чому обіцяли платіжку меншу, а прийшла така, як в минулому році. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Юрій Анатолійович, будь ласка, під час тієї ж наради Олександр Сенкевич просив вашого заступника Сергія Бородая пояснити причини таких великих сум у рахунках. І дуже здивувався, коли йому відповіли, що в разі похолодання суми ще збільшаться. Чому? Ну, це зрозуміло, якщо буде більш холодно, буде більше споживання, то, звісно, ну, і збільшиться рахунок за споживання. Але що стосується цього питання, Сергій Іванович, відповідальна людина, він підготував розлоги такий, таку інформацію, яку я хочу... Можливо, ми пояснимо озвучити нашим глядачам, так, будь ласка. Так, так, я думаю, це було б, ну, це взагалі дуже потрібно робити, тому що, ви знаєте, коли щось невідоме чи незрозуміло, це завжди викликає, ну, недобре почуття. Тому ми щиро можемо розказати, що до чого, немає ніяких проблем. І ви тому... відкриті. Так, повністю. Ми, я більш того скажу, що вважаючи наш такий непростий статус, ми ще соціально відповідальні. Тобто ми маємо відповідати на всі виклики суспільства, відповідати і надавати всю інформацію, яка громада вважає за потрібне отримати. І тому я хочу сказати, що мені дуже приємно відзначити саме активність споживачів, активність містян, ну і знову ж таки і обласна рада, і міська рада. Вони зацікавилися, виявили занепокоєння цим питанням. Дуже радісно відзначити, що проблеми як такої немає, але все ж таки я хотів би розлого про то відповісти. Будь ласка. Можна, так? Я буду читати, тому вибачайте, буду інколи перерватися. Нарахування здійснено за тарифом, затвердженим постановою НКРКП з січня 2019 року в розмірі 1524 гривні за гігакалорію з ПДВ. Цей тариф на 20,4% вищий за тариф, який діяв у грудні 2018 року. Тобто збільшилась... Зростає. В січні зросла вартість по порівнянню з груднем 2018 року. Це затверджений тариф НКРКП. Національна комісія з регулювання електричної енергії та постачання. Так. Варто зазначити, що опалювальний сезон 18-19 року розпочався 5 листопада 18 року, а опалювальний сезон 19-20 – 31 жовтня, тобто на 5 днів раніше. Кількість теплової енергії, реалізованої споживачам в грудні-листопаді 2018 року, становила 74 477 гігакалорії, тоді як в листопаді-грудні 2019 року було реалізовано 63
3000 гігакалорій, 206 гігакалорій. Таким чином, кількість теплової енергії, реалізованої споживачам, зменшилась на 15%. Тобто ми по факту бачимо, що дійсно зафіксовано приладом обліку і нараховано згідно дійсно, що цей опалювальний сезон тепліший. Нараховано за, тепер по грошах. Нараховано за листопад-грудень 2018 року споживачам 104 мільйони 654 тисячі з ПДВ. А за аналогічний період 2019 року було нараховано 96 мільйонів з ПДВ. Тобто на 8% менше. Це не дивлячись на те, що збільшилася вартість, все одно нарахування відбулося на 8% менше. Тобто, незважаючи на зростання тарифу в порівнянні з попереднім періодом, реальна сума нарахувань за листопад-грудень зменшилася на 8%. Тобто, якщо люди візьмуть листопад і грудень дві платіжки, зрівняють з листопадом і груднем попереднього року, побачать, що це відбулося зменшення споживання і зменшене нарахування. Тепер, що стосується, чому так відбулося. Щодо нарахування грудня 2019 року повідомляємо наступне. Нарахування грудня містять три складові. Перерахунок за фактичними показниками лічильника за листопад 2019 року, фактичне споживання за показами лічильника за грудень 2019 року станом на дату надання звіту з 18 по 25 число та розрахункове споживання з дати звіту до кінця місяця. Поясню. Враховуючи те, що листопад місяць був дуже теплий на початку місяця до того, як зняли показники лічильника, до дати зйому показів лічильника, прогнозне нарахування до кінця листопада виявилося менше за фактичне. Тобто зняли показники, по показникам виходить таке споживання. До нарахування за інші дні відбувалося згідно фактичних показань приладу обліку. Прогнози нарахування до кінця місяця виявилися меншим за фактичним. Тому у грудні було донараховано реально спожиті обсяги теплової енергії за листопад 2019 року. В січні місяці буде здійснено перерахунок споживання грудня місяця. В січні 2020 року, так? Так, ну так. Ну, знову ж таки, буде взятий за місяць з грудня по січень. І знову буде зроблено перерахунок, якщо відбудеться зменшення або збільшення по фактичних показниках. І так відбувалося із року в рік. Так розумієте? Відбувалося завжди. Десятиліттями. Але сьогодні це викликає занепокоєння. Я перепрошую, що... Тому що для роз'яснення ситуації керівники двох теплопостачальних компаній Миколаєва провели прес-конференцію саме сьогодні, яку організувала обласна державна адміністрація, заступник голови облдержадміністрації Валентин Гайдаржи. На початку заходу теж висловив занепокоєння з приводу ціни за тепло для миколаївців. Пряма мова. Будь ласка. Нам так... Власті не нравиться. Нам, як владі, не подобається та ситуація, яка склалася. В першу чергу, з інформацією і жителів, і громадськості щодо тієї ситуації, що пов'язана з нарахуванням за опалення за грудень. Тим більше, що є два підприємства, приблизно з однаковим тарифом, але ситуація з нарахуванням відрізняється. Перше питання. Друге питання. І преса, і жителі всі знають, що є постанова Кабінету міністрів, де рекомендовано теплопостачальним організаціям зробити перерахунок. Не знизити тариф, ще раз кажу, а зробити перерахунок. У зв'язку з тим, що ціна газу, що закладена у діючому тарифі, і ціна газу, який придбають для вироблення теплової енергії, відрізняється більше, ніж на 20%. До речі, Валентин Гайдаржи зазначав про постанову, яку щойно наголошував Юрій Анатолійович Кішко. А про саму прес-конференцію і пояснення від теплопостачальників у відеосюжеті наших колег зі служби новин Володимира Степанова, Ігоря Чорного та Сергія Куропятника.
Ганна Рубанська орендує двокімнатну квартиру на проспекті Центральному. Площа житла – 45 квадратних метрів. Минулого тижня отримала квитанцію за теплопостачання на суму 2600 гривень. Зробили перерахунок 200 гривень, вийшло до сплати 2400 гривень. Це дуже велика сума, там весь будинок шокований, всім зробили приблизно такі нарахування. Ганна Рубанська живе з двома дітьми. Жінка говорить, температура у квартирі не підіймається вище 20 градусів, а ціна за опалення підвищилась настільки, що немає можливості сплатити рахунок. Я вважаю, що це неадекватно, я не можу зрозуміти, чому воно різко стало вище. Я бачу просто, що щороку підвищуються ці тарифи, а послуги не стають кращими. Люди скаржаться просто скрізь. Я просто не можу сплатити цей величезний рахунок. В моєї сім'ї немає таких вільних коштів. Я не розраховувала на такий платіж. І все-таки я сподіваюся, що це якась помилка і такий громадський резонанс зробить свою справу. Тобто будуть перераховані нам, якийсь перерахунок нам все-таки зроблять. І до того ж, ну просто мені нема чим зараз заплатити. Я буду чекати якихось змін. Перший заступник генерального директора приватного акціонерного товариства «Миколаївська ТЕЦ» Сергій Бородай говорить, у період з листопада по грудень 2018 року споживачам було нараховано майже 105 мільйонів гривень. Цього року – понад 96 мільйонів, тобто на 8% менше. Сума за листопад була нарахована за середнім значенням, але потім, після аналізу показів лічильників, з'ясувалося, через зниження температури абоненти спожили енергії більше, ніж прогнозувалося. Склалася ситуація, що в листопаді місяці ми не дорахували реального споживання того, що було фактично в наших споживачів. Тому в грудні, коли ми отримали реальні покази лічильників, ми вимушено зробили донарахування за листопад місяць, і ця сума у нас пішла в нарахування грудня. Директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов каже, порівняно з минулим роком послуги здешевшали. По «Облтеплоенерго» фактично платіжка по квадратному метру прийшла на 9% менше, ніж у грудні минулого року. Нарахування були на 10% меншими. Незважаючи на постанову Кабінету міністрів номер 1082, згідно з якою теплопостачальники у разі зниження ціни на газ могли перераховувати квитанції, цього року такого точно не буде. Постанова 1082 каже, що теплопостачальні організації можуть передивитись тариф, зменшити на ціну діючого газу. Але, враховуючи те, що ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ» є ліцензіатом Національної комісії, тарифи, які ми застосовуємо, не можуть бути іншими, ніж ті тарифи, які нам прийняла Національна комісія. Це тема дня. Юрій Анатолійович, будь ласка, ваш коментар з приводу матеріалу. Спочатку щодо споживачки, яка скаржилася на великі рахунки. Ну, по-перше, я пояснював і знову ж таки можу ще раз пояснити, якщо є якісь сумніви в вірності нарахувань, вона може звернутися до Обаненського відділу ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ», де вона отримує фахову відповідь, більш того, офіційну відповідь. Якщо невірні показники приладу обліку, або невірно застосовані, або ще якісь проблеми, які невідомі були до її звернення, їх будуть терміново, ну і на місці вирішено, і буде зроблено перерахунок. Тобто, якщо дійсно людина в тому є сумнів, вона, кожен споживач має право звернутися. Крім того, я хочу повідомити, що абонентський відділ працює з 8 години ранку до 6 години вечора щоденно, без перерви на обід. І в суботу працює до 12 години, з 8 до 12. Тобто ви завжди можете звернутися, і якщо є якісь проблеми, вирішити їх зразу на місці. Це перша частина її запитання. Друге питання, що вона каже, що в неї нема грошей за то заплатити. Ми завжди підемо споживачу, який представить документи, які підтверджують, що дійсно в нього нема можливості сплатити. І ми ці договори про реструктуризацію підписуємо. І знову ж таки не бачу в цьому проблеми. І будемо то робити, тому що є різні ситуації життєві. Людина звертається, пише заяву, надає документи, ми йдемо на зустріч. Це завжди зрозуміло. Це просто-напросто людяність вже, не кажучи про те, що
Ну і різні ситуації у людей бувають. Тепер, що стосується постанови. Постанова більш розрахована на ті міста, де відбувається тарифоутворення і затвердження тарифу в місті. В нас ми є ліцензіатами, тобто не місто встановлює тариф, а саме НКРКП. Ну, розмір тому... тарифу визначає Національна комісія регулювання енергетики та комунальних послуг. Так точно, так. Вони визначають, більш того, там великий перелік, із чого складається той тариф. Це, а ви можете якось впливати на цей тариф? Якщо... Ми можемо добре, подавати... що вона визначає, так. А ви впливати? Ми можемо подавати інформацію про те, що в нас змінилося, наприклад, то-то-то. І просимо зробити перерахунок. Але це дуже тривалий процес для того, щоб довести. Вони перевіряють нашу інформацію, достовірність цієї інформації. Після як того... швидко вони перевіряють? Ну... Рік-два? Ні, десь місяців 4-5, десь так. Тобто, наприклад, якщо ми захочемо змінити, наприклад, зараз січневий, то ми, ну, у кращому випадку в жовтні місяці отримуємо тариф. Навіть так. Ну, по-перше, ми не єдині ліцензіати. По-друге, вони, ну, я перепрошую, про всяк випадок я захватив. Дивіться, ця інформація є на сайті НКРКП. Тобто її можна перевірити. От, наприклад, з чого складається тариф? І от тут 13 чинників. 13 пунктів? 13 чинників. Це цей тариф, який зараз існує. Найголовніші, можете сказати? Ну, давайте. Чи всі головні? Ну, вони всі головні, але 73% в цьому тарифі складає вартість газу. 73% палива. 73,4, якщо бути точним, там, чи 73,4%. Все інше, ну дивіться, це так би мовити, умовно постійні величини, тобто заробітна плата, там, це кількість людей, там, амортизації і так далі. Ну, перепрошую, якщо... Я перепрошую, Юрій Анатолійович. Деталізації? У нас є, Юрій Анатолійович, я перепрошую, у нас є дзвінок, давайте послухаємо, є дзвінок. Я хотів би просто закінчити, але добре, закінчу потім. Так. Алло, добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Абонентський відділ. Пусть назве адрес, де знаходиться. Будь ласка, адресу назвіть. Глядач питає, абонентний відділ, за якою адресою знаходиться. Каботажна, 218. І ще раз, будь ласка. Каботажна. Каботажний узвіз 18. Угу. Я думаю, що... Спуск, перепрошую, зараз спуск, правильно, юридична адреса. Каботажний спуск 18. Я думаю, що ви почули відповідь. Юрій Анатольович, я перепрошую, будь ласка, так, продовжуємо. Все нормально. Дуже слушне зауваження, може просто не всі знають. Так. Що стосується саме цієї постанови? Тобто вона більш розповсюджувалася по містах, де вони самостійно встановлюють тариф. Так? Ми не можемо це зробити самостійно. Тому ну, зрозуміліше було, якщо б звернулися до НКРКП, переглянути зразу звідти туди, щоб переглянути цей тариф. Ну, теоретично. Але ж, про всяк випадок, щоб не бути... Ну, щоб не зробити помилкових якихось дій, ми звернулися з листом 26.12 до НКРКП, де ми зазначили слідуюче. Згідно з інформацією, ПрАТ «Миколаївська ТЕС» є ліцензіатом. В грудні 2019 року здійснює діяльність за тарифами, затвердженими постановами Національної комісії, що здійснює державне регулювання від 10.12.2018 року. Просимо надати роз'яснення щодо механізму розповсюдження вимог постанови КМУ 1082. Наразі ми ще відповідь не отримали. Якщо буде відповідь і в ній буде зазначений механізм, або вказані якісь певні дії, які ми маємо вчинити, ми обов'язково то зробимо. Я не кажу, що це неможливо. Можливо, це і відбудеться. Але поки що я не можу то зробити, так само, як не може зробити ОКП «Миколаїв Теплокомуненерго». Поки чекаємо відповідь, у нас є дзвінок в студію. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, ваше питання. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Ми чуємо вас, будь ласка. Значить, в мене таке питання. Значить, якщо я в тому году платила... По 400 кубов, 500 палила, а в цьому году по 100 кубов.
чого я повинна за транспортировку газу заплатити набагато більше, як я вже в тому дуже за це все заплатила. Спасибі вам за питання. Будь ласка, Юрій Анатолійович, я думаю, ви почули? Я почув, але я не розумію, чому питання по газу до нас. Я думаю, що можливо, вам з тим питанням. Я думаю, вам з тим питанням краще звернутися до Миколаївгазу або до тої організації, яка вам надає послуги з постачання газу. Це відповідь на це питання ми, не вашої компетенції. Ми надаємо послуги в гарячій воді. Теплопостачання в гарячій воді. Будь ласка, наскільки рівні умови для теплопостачальних підприємств різних форм власності? Комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» отримує гроші з міського бюджету на погашення боргів із зарплати та інші потреби. Таке рішення було, зокрема, прийнято на сесії Миколаївської міської ради 26 грудня минулого року. Ваше підприємство, Юрій Анатолійович, приватне акціонерне товариство. Має додаткові джерела фінансування? На жаль, ні. Ані в тому, ані в цьому році. Так. Більш того, я вам скажу, що в нас дуже великі проблеми навіть взяти кредит. Тому що кожен банк запитує, каже, ви знаходитесь в стадії приватизації, і тому ви не можете відповідати, що буде далі. І не можете нести відповідальність за ті кредитні зобов'язання. І тому з того приводу дуже великі є проблеми. Ми дуже хвилюємось завжди за ті кошти, які ми використовуємо. Тому у нас дуже прискіпливо там питання по кожній копійці, яке ми сплачуємо, яке ми витрачаємо, перепрошую. Що стосується можливості, ну, раніше місто робило то. І якщо ми писали різного роду листи, я не думаю, що має сенс саме це обговорювати, тому що відповідь ми на ці листи ще не отримали. Може буде якась позитивна відповідь, але допомога ПрАТ Миколаївської ТЕЦ в цьому році не закладено в бюджеті міста Миколаєва. А чи є у вас перспективи на ремонтну кампанію цього року? Це тепер дуже велика проблема. Ну, до речі, у нас є певне бачення, як то проводити, та? Але все буде залежати від збору коштів, які відбудуться, та? Від тих нарахувань і від сплати нарахувань, які відбулося. Тобто ми будемо вирішувати, що саме робити першочергово. Казати про якусь інвест-діяльність, ну, зараз практично вже неможливо. Тобто, ну, я хочу пояснити, раніше ми отримували значні кошти від того, що продавали електричну енергію в ринок. Та? Енергоринка зараз немає. Зараз продажа відбувається електричної енергії. Ну, наша собівартість кіловат-години 2,64, 2,65, 2 гривні, 65 копійок. 64 копійки. В нас купують на ринку на добу наперед 97, 87 копійок. І це вже інше питання в іншій площині, і, на жаль, жодна ТЕЦ не може то питання вирішити в наступний час. А чи є у вас заборгованість по заробітній платі, і чи були погашені борги, чи були борги взагалі по заробітній платі? Ні, це головне. ТЕЦ взагалі 118 років. І я хочу сказати, що ну, це найголовніше і найсамий відповідальний може фактор чи факт, що я маю дотримуватися своїх головної відповідальності перед своїми працівниками, сплачувати їм заробітну плату. І це у нас не було заборгованості, і сподіваюся, і не буде заборгованості, поки я працюю директором, я буду сподіватися, що я буду оплачувати своєчасно і в повному обсязі. Юрій Анатолійович, у нас залишається хвилина. І ще одне питання. Як ви оцінюєте перспективи передачі ПрАТ Миколаївська ТЕЦ у власність міста? Для ТЕЦ, якому 118 років, це буде краще чи ні? Одна хвилина. Моє бачення, воно, по-перше, нічого не вирішить, так? А по-друге, я можу сказати слідуюче. Я бачу, як важко даються рішення у місті Миколаєві, і я думаю, що будуть проблеми у ТЕЦ вирішувати так само, ну, якісь свої там нагальні потреби. Але єдиний плюс, який може бути, що дійсно Миколаївська громада
може брати на себе певні зобов'язання по ремонтній кампанії чи утриманні ТЕЦ. Але буде так чи не буде і скільки буде виділятися кошти, на жаль, мені невідомо. Тобто 50 на 50. Покаже час, так? А час нашого ефіру добігає кінця. Це була тема дня. Юрій Кішко, якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре. На все добре. Найкращого до побачення.